Бревія є потужність 600+. Прийшла за скаргою на поки що нікому невідому помілку Е37. На кнопку ніби як не реагує, на зовнішню зарядку стартує, показує 100%. При цьому DC не вмикається. Дивно. USB. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, вмикається затримкою 5 секунд. Я ніяк до тої величезної затримки не можу привикнути. 3, 4, 5. Вмикається. Добре. Виключайся ж так само. І AC. Раз, два, три, чотири, п'ять. Включається AC. Щось гудить. Чути якийсь шум і Е37. Розбираємо. Виходу нема. Щось мені калатало в тій станції, але нічого витрясти мені не вдалося. Отже, Бревія. Їхня розборка – то ціла історія, цілий анекдот. 37-ма помилка – це відсутність комунікації головної плати, тобто морди, з інвертором. І в даному випадку це зрозуміло, тому що нема з ким розмовляти. Тут розмови зайві. Є сліди паленого. Видно, що вихідні транзистори з дюрами прогоріли дугою. От, видно погорілі доріжки на платі. І вже сракою чую, що це був зустрічний струм. Єдине, що розберу і буду дивитися більш детально. Викручую, виймаю інвертор, видно купу горілого паленого, так добряче гуляла дуга, скакало плавлене по платі. Плата взагалі красота, вигорілих купа дорожок, по керуванню, керування наскрізь, в транзисторах слабострумових дірки. Вигорів SMD-резистор, це напевно шунт, вигорів вихлам. За транзистори я згадував і доріжку, ось її видно, що вона підгоріла. Транзистори абезбашені, так як можна заглянути. І саме страшне, що дуга гуляла по платі керування. Я думаю, що це кінцеве. А от що калатало. Це транзистор спори випустив. Спілий, значить. Внизу також видно горілі доріжки. Низьковольтний запобіжник цілий. А що робиться з низьковольтними транзисторами? Запобіжник. Ау, ще заряд був на конденсаторах, то ж треба. Цікаво, що робиться на транзисторах. Запобіжник, як я казав, цілий. Транзистор, якщо цілі, то може бути заряд на конденсаторах. Та, значить низьковольтні транзистори живі. Дальше можна не перевіряти, раз воно не стрільнуло. Значить, повністю вигоріла вихідна схема. Це діоди випрямляча. Ну, їх зараз запаяні, вимірювати нема сенсу. Тут треба розпаювати горіле і дивитися. Питання, чи дадуть добро на спробу ремонту, чи це буде тільки заключення і діагностика. І знову Бревія. На включення кабеля реакції немає, на кнопку реагує. Включилося 60% заряду, але не заряджається. Вихід. Вихід 220. Реакція на кнопку є, але вихід не засвітився, не вмикається. Е37. Розбираємо. В 1000 інвертор ми вже колись дивилися, тому без подробиць. Єдине, що наголошу, що кераміка, наклеєні транзистори без наскрізних гвинтів, просто приклеєні на термоклей. Горілого явно нічого немає, але явно видно пробитих декілька транзисторів. Ось один транзистор пробитий і по керуванню, і по цьому, і ось другий транзистор десь тут був. Зараз його треба знайти ще, бо тут купа лаку, ось пробитий цвяшок. Решта ніби справні, принаймні явно не побачив, хіба може десь лак не контачив. Ні, а ось є третій. Цей по... А ось і четвертий. І по керуванню
А далі пішли живі. Чотири транзистора. Чотири транзистора з краю. Це є NCE, 300, щось там, бла-бла-бла. Треба тільки розібратися, чи це синхронний випрямляч, чи це є вихід гашміс. Це є гашміс, тому що ось трансформатор, ось накопичувальні конденсатори високовольтні. Тут є міст транзисторів польових для синхронного випрямлення, а це є вихідний каскад. Я теж думаю, що це зустрічний струм, враховуючи, що зараз майже все з цим йде. Гарантія буде на розгляд продавця-постачальника. Тут я на себе відповідальності не візьму. Скоріше за все, це був зустрічний струм. Але принаймні транзистори фізично цілі, нічого явно горілого немає. Вхідний запобіжник навіть цілий. Тому на розгляд. На жаль, добра на спробу ремонту не дали. Збираю. І ніяк не попробую собі бавитись тими радіаторами і висверлюванням. Ну що ж, напевно, ще не мій час. Brevia E-Power 1000, дівчинка, заявлений дефект, не працює байпасом в режимі УПС з холодильником. Цікаво, давайте дивитися, 97% заряду, дивимось, чи заряджається. AC побачило, реле клацнуло, потужність пішла, заряд є, добре. Перевіряємо, чи працює вихід 220. Шукаю, намацую кнопочку, вмикаю, 220 пішло, зараз пів кіловата додаю, кіловат, навіть більше. В неї довготривала потужність 1000 Вт, зараз ми бачимо 1111 Вт. Тобто потужність тримає, працює. Вмикаю 220, пішла зарядка. Вхідна потужність є більша, різницю складає струм зарядки, тобто, в принципі, працює. Зараз станція валить байпасом, по суті. Потужність трохи впала, можливо, тому що міська мережа має меншу напругу, ніж видавала станція від інвертора, тобто байпас працює. Виключаю 220. Є перехід на акумулятор, ті самі 1111 Вт пакує. Які питання? Працює, можливо, пусковий струм холодильника більший, який може витримати станція, і вона падає в аварію. Як бачите, чуть більше номіналу станція тримає без проблем. Станція справна, навіть не буду розбирати. Віддаю, хай привозять в ремонт холодильник. А точніше подивляться, поміряють його пусковий струм і впевняться в правильності вибору станції. З іншого боку, причому байпас, якщо є пусковий струм, то можна запустити від мережі. І якщо там пускові струми більші, то буде помилка по перевантаженню. Ну от якщо вона вже від акумулятора працює і при запуску двигуна падає в помилку по перевантаженню, це не проблема станції, це навіть не проблема холодильника, це проблема правильного вибору потужності зарядної станції. Ви купили недостатню потужню станцію для свого потужнього холодильника. Беріть потужнішу станцію або слабший холодильник. Чисто для експерименту додаю потужності ще з 200 Вт. Запустив інвертор від батареї. Є, потужність у нас буде більша. 1323 Вт. При довготривалій постійній для станції в документації 1000. Працює, тягне. Якщо подати вхідну 220, аналогічно пішла зарядка, аналогічна картина, аналогічна різниця вхідного-вихідного струму, потужності, точніше, по струму зарядки станції. Працює. Відключаю 220, перехід на батарею є, працює. Станція повністю справна, ще раз підтверджую.